Доброго вечора. На каналі «Поділля-Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події 9 березня суботи. Хмельничани на 205-ту річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка вшанували пам'ять Кобзаря. Команди Хмельницького ліцею номер 17 двох вікових груп перемогли в цьогорічному турнірі шкільної футзальної ліги. Сьогодні зранку хмельничани зібралися біля пам'ятника Кобзарю. На 205-ту річницю дня народження Тараса Шевченка вони поклали квіти до підніжжя та слухали вірші поета, які читали актори студентського театру «Глорія» і дитячої студії обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Як усе відбувалося, дивіться далі. О 10-й годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Хмельницькому зібралися містяни відзначити 205-ту річницю з дня народження Кобзаря. Голова обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Віталій Міхалевський каже, об'єднують навколо себе патріотів України і творчість Шевченка в цьому допомагає. Зараз товариство займається тими справами, які актуальні саме для українського суспільства. Наша основна мета – це збереження української мови, збереження традицій, популяризація творчості Тараса Шевченка. І ми є тою організацією, тим містом, навколо якого можуть зібратися справжні українці. І я говорив, що в Хмельницькому національному університеті створили літературний театр «Глорія», який є дуже активним популяризатором творчості Шевченка. В нас є міське товариство «Просвіта», в нас є в районах свої організації. Актори студентського літературного театру «Глорія» Хмельницького національного університету читали уривки віршів Шевченка. З калюжі такої, таке диво, тут крові пролито людської. І без ножа. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Кані в Подніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в Діброві. Мій образ – це сокіл Глорія. Адже це зібрано так званий гротеск, сатира Шевченка. Це компонований твір, зібраний з всього Кобзаря, його крилаті цитати, сатиричні такі висловлювання. Кожну цитату можна прикріпити до будь-якого факту, який сьогодні в нас відбувається в Україні. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала. Щороку ми є організаторами духовного сходження на Тарасову гору у Каневі, де проводимо театральні перформанси нашого театру «Глорія». І для нас слово «Кобзаря» є нашою душею, є нашим сенсом розвитку національної ідеї у просторі і часі вільної незалежної України. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. А це декламують шевченківську Катерину актори дитячої студії Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Голова обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Віталій Михалевський каже, сьогодні українцям слід частіше звертатися до творчості Кобзаря. У час війни, в час розрух, в час чвар завжди зверталися до Шевченка. А далі хмельничани поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». «Не примовчи Шевченка у собі» – виставу з такою назвою сьогодні ставили у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Директор та актор театру Володимир Смотритель повідомив – це сповідь барда про творчість Тараса Шевченка. «Віддамо шану, дань цій величній людині, нашому пророку, який перекидає своє зерно, про це саме вистава. Франко підхоплює цей дух, потім Леся Українка, потім Ольжич, потім Плужник, потім Клен, потім Стус, потім Тарас Мельничук і наші сучасники. Тобто це говорить про те, що дух Тараса живе
І в цьому є сила. Сьогодні на день народження Тараса Григоровича Шевченка буде показана вистава «Сповідь «Не промовчи Шевченка у собі». Для нас це знакова робота, тому що в 2014 році ми за неї на міжнародному театральному конкурсі «Людина граюча» в Миколаєві отримали гран-при. Сьогоднішня вистава, каже Володимир Смотритель, відбувається в межах благодійного мистецького проєкту «Ветеран». «Сповідь Барда», «Не промовчи Шевченка у собі», як і інші вистави в рамках проєкту, можуть безкоштовно переглядати ветерани Другої світової та учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. За словами Володимира Смотрителя, запрошені можуть переглянути виставу і висловити свої думки на сцені монотеатру «Кут». Вони приходять з собою своїх онуків, своїх, можливо, дітей. І це такий родинний, гарний, красивий формат. Це вже проводимо моє п'ятий місяць. Безкоштовно, це благодійний проєкт. Зальчик розрахований на 70 чоловік, це камерний такий театрик. Але і набивається людей, як кажуть, такий театр стає вагітним, як ми кажемо. От. Взагалі я от хотів би, щоб хто чує, бачить мене, можливо, завітали на цей такий проєкт і побачили. Просто побачили, як потрібна їм оця теплота, оця повага до них. Підроблені повістки до суду розсилають на Хмельниччині. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду звернувся хмельничанин з підробленою повісткою, в якій було вказано, що він на вказану дату викликається до суду в якості відповідача у справі про стягнення боргу. Перевіривши наданий чоловіком документ, працівники суду знайшли помилки. Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою. За словами Алли Плінської, наразі у суді є кілька звернень з подібними повідомленнями, у яких Хмельницький міськрайонний суд викликає учасників процесу. Прес-секретарка додає, достовірність отриманої повістки можна перевірити на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повістці, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи, які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду. Команди Хмельницького ліцею номер 17 двох вікових груп 2004-2005 років народження та 2007-2008 перемогли в цьогорічному турнірі 6-ї шкільної футзальної ліги. Фінальні зустрічі відбулися сьогодні в спорткомплексі «Динамо». Подробиці в сюжеті. За перше місце в молодшій віковій групі 2007-2008 років народження змагаються юнаки 1-ї Хмельницької гімназії та 17-го ліцею. З рахунком 5-0 перемагають ліцеїсти. Моя команда завжди грає в пас, я не знаю, ніколи не здається та бореться до кінця. В фінальних іграх це перша така перемога, взагалі було. Керівник асоціації мініфутболу і футзалу Хмельницької області Артем Глас каже, у молодшій віковій групі брали участь 27 юнацьких команд, у старшій – 21. З 11 лютого 2019 року розпочався 6-й за ліком шкільний футзальний чемпіонат міста Хмельницького серед навчальних закладів обласного центру. Цьогоріч цей турнір є найбільш масовим, тому що приймає участь 48 команд. Абсолютно різні школи, такого стабільного переможця не було. Але найбільше титулів за весь цей період здобули ліцей номер 17, загальноосвітня школа номер 10 і НВК номер 2. Це, тобто, стабільні лідери, які завжди, як правило, потрапляють до трійки призерів. У старшій віковій групі 2004-2005 років народження за перемогу змагаються команди 2-ї Хмельницької гімназії та ліцею номер 17. До середини другого тайму гравці обох команд забили по 4 м'ячі, а за 1,5 хвилини до завершення матчу 5-го і переможного гола ворота гімназистів забувають ліцеїсти і перемагають 5-4.
Ми знали, що є така хороша команда, як друга гімназія. Ну, думали, що виграємо. Ну, дуже раді, що виграли. Хотіли перервати цю їхню побідну серію. Вони виграють вже 2 роки підряд. Ну, хотілося виграти, останній рік граємо. Змагання вшосте влаштовується спортивним клубом «Сокіл». Його президент Іван Гончар повідомив, за 6 років змагання серед школярів Хмельницького стали втричі масовішими, а в дорослих футзальних командах, які беруть участь у чемпіонатах та кубках України, є гравці, котрі починали школярських турнірів. Як ми виховуємо дітей, так в майбутньому вони будуть працювати над собою. Ми бачимо, що кожного року цей турнір стає сильнішим і сильнішим. Діти хочуть займатися, діти хочуть зростати. І повірте мені, багато з цих дітей виростуть професійними футзалістами. Якщо ми будемо проводити таких турнірів декілька на рік, рівень футзалу, рівень міні-футболу в місті буде зростати. Ми сьогодні бачимо, навіть і серед дорослих команд, зараз у чемпіонаті міста, один з найкращих чемпіонатів міста і України, 94 команди. Кращі гравці турніру 6-ї шкільної футзальної ліги Хмельницького, переможців та призерів змагань нагородили кубками, медалями та подарунками. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Гарного усім вечора, до побачення.